на тлі війни емоційний стан дітей потребує більшої уваги. Про це говорить Олександр Зінов'єв, психолог та працівник Центру соціального захисту. Зустріч з членами батьківського клубу була присвячена саме темі емоцій і почуттів. Відбувається така нестабільність в нашій країні, що в дорослих, що в дітей можуть, наприклад, проявлятися негативні емоції. І сьогодні ми спробуємо поговорити, як контролювати ці емоції, що для цього треба робити або не робити. І коли ви помічаєте, що ваша дитина, наприклад, такі, які маркери будуть сьогодні, робить ці маркери, то треба не карати дитину, а, напевно, щось по-іншому робити. Тема зустрічі мала відгук серед учасників заходу. Батьки зараз перебувають у пошуці інструментів підтримки дітей. Бувають такі випадки, що бувають. Середньо статистично. Але такого прояву агресії немає, так? Зустріч тривала близько години. Такі заходи будуть проводитись кілька разів на місяць в бібліотеці Дмитра Чижевського. На обговорення винесуть теми подолання стресу, здоров'я, булінг, безпеку під час війни, насильство в сім'ї та безпеку в інтернеті. Після цих засідань у мене з'явилося таке поняття, як бути більш і достойною, так? І більш розумілою в тим, як спілкуватися з дітьми. Бо в мене є і дочка, і в мене є і внук. І мені потрібно дуже достойно з ними спілкуватися. Для кожної зустрічі працівники бібліотеки підбирають книжки відповідної тематики, аби батьки могли почитати про те, що їх цікавить. Проєкт клубу реалізується благодійним фондом «Безпечне майбутнє» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Діана Коваленко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.